Три пункти пропуску через державний кордон на Рівненщині закриваються взагалі, у двох тимчасово призупиняють пішохідне сполучення. Як ідеться в рішенні уряду, загалом це стосується 107 пунктів у державі. Воно набрало чинності в ніч з 15 на 16 березня. Що ж до Рівненщини, то в додатку йдеться про автомобільні пішохідні пункти пропуску місцевого значення, Переброди в Дубровицькому і Вичівка у Зарічненському районах. Їх закривають повністю. Це ж стосується повітряного пункту в аеропорту Рівне. Тимчасово припинять пішохідне сполучення в міжнародному автомобільному пункті пропуску Городище та міждержавному пункті Прикладники – Дубровицький і Зарічненський райони відповідно. З понеділка, 16 березня, на Рівненщині має бути тимчасово припинена робота речових ринків. Відповідне рішення прийняли на засіданні цілодобового оперативного штабу при Рівненській ОДА з протидії коронавірусу. Цю інформацію в Суспільному підтвердив начальник управління інформаційної діяльності і комунікацій із громадськістю ОДА Олександр Поліщук. Рішення поширюється на всю область, ідеться й про пересувні ринки. Закриття речових ринків – це ще один вимушений захід для зменшення масового скупчення людей. Ми не можемо ставити до загрози коронавірусу легковажно, бачимо, що робиться в Європі. Про закриття продуктових ринків чи супермаркетів мова поки не йде. Це можливо хіба у випадку вкрай напруженої ситуації, яку в Україні, на Рівненщині, зокрема, всіма силами намагаються не допустити. Від сьогодні всі дитячі садочки Рівного закривають на карантин. Діятиме він 3 тижні. Про це оголосили минулого четверга, 12 березня, на засіданні спеціальної комісії при Рівнераді. Зі слів міського голови Володимира Хомка, рішення комісії обов'язкове і стосується організації усіх форм власності. Те ж рішення стосується і дошкільних закладів області. У Федерації профспілок області, як і у Держпраці, стверджують, якщо дитину немає з ким залишити, один із батьків має право піти на час карантину у відпустку. Щоправда, не оплачувано. Кодекс законів про працю передбачено про те, що в обов'язковому порядку надається відпустка без збереження заробітної плати. Тобто це не є право роботодавця надати чи не надати. Як правило, це до 14 днів. Але коли вводиться карантин, то тоді на період дії карантину. Знову ж таки, має бути певний порядок. Потрібно звернутися з заявою, оформленою відповідного зразка. Має бути або довідка навчального закладу про те, що перебування на карантині, або ж копія наказу про те, що вводиться карантин. Тобто може бути більший термін, який передбачає карантин. Якщо роботодавець не реєструє заяву добровільно, значить заяву необхідно направити рекомендованим листом з повідомленням на адресу підприємства. В разі того, що, скажімо, заява не буде задоволена, звертатись до нас по розгляду звернення одного з батьків буде проведена інспекційна відвідування, перевірка з тих питань. У Рівному в ювелірному магазині на вулиці Соборній жінка викрала каблучку вартістю 70 тисяч гривень. Про це повідомила заступниця начальника відділу комунікації поліції області Марія Юстицька. Учора близько 5-ї вечора в ювелірному магазині невідома жінка попросила продавчиню приміряти каблучку з білого золота і діамантом 5 каратів. Охоронець закладу на той момент вийшов на кілька хвилин, то жінка, отримавши каблучку, вибігла з магазину і перебігла дорогу. О 18-й годині поліція отримала виклик від 33-річної жінки, що її в супермаркеті переслідують невідомі. Патрульні, які прибули за викликом, впізнали в ній відвідувачку ювелірного магазину. Для того, щоб не налякати жінку, вони продовжили спілкування в поліцейській машині. В ході розмови вона зізналася, що викрала каблучку. За фактом відкритого заволодіння чужим майном, слідчі Рівненського відділу поліції розпочали досудове розслідування. Рівненські спортсмени вибороли медалі на чемпіонаті України з греко-римської боротьби серед юніорів. Про це повідомляє прес-служба ОДА. Захід провели у Харкові без глядачів. У ньому брали участь 190 спортсменів. Рівнянин Владислав Кравченко став чемпіоном у вазі до 72 кілограмів. І таким чином спортсмен виборов путівку на чемпіонат Європи в Македонії, що відбудеться у червні-липні цього року. Нагадаємо, Владислав є чемпіоном світу серед кадетів. Його тренує Михайло Литвинчук. Бронзу на чемпіонаті здобули Андрій Семенчук з Березного та Богдан Оприлянський із Рівного. А березнівчанин Владислав Драганчук зайняв 5-те місце на змаганнях. За результатами змагань Рівненська область зайняла 4-те загальнокомандне місце.